Щоб всі люди були здорові і повернулися в наші воїни додому. І щоб війна кінчилася в нашій Україні. Бажаю кожній родині в Україні світла, тепла і затишку. І кожній дитині, щоб вона отримала подаруночок на свята. А ще найголовніше, я бажаю перемоги. У 2023 році я хочу побажати миру, злагоди та здоров'я. На Новий рік своїй родині я хочу побажати усього самого найкращого, щоб ніхто не хворів, щоб усі родини поверталися у свої домівки та зустрічалися зі своїми найкращими людьми. Бажаю усім, щоб попереду у нас були тільки хороші та світлі події, щоб нас оточили тільки добрі та хороші люди. В будинках було тільки затишно, тепло та мирно. Бажаю Україні перемоги. І в тому числі, щоб все було добре. Я бажаю Україні, щоб вона виграла, перемогла, була сильна і щоб всі мрії збувалися. Я хочу, щоб Україна перемогла. Ми вітаємо всіх з Новим роком. Хочу побажати нашим захисникам сили, мужності, терпіння та скорішого повернення додому. Ми бажаємо всім мирного неба над головою та скорішої перемоги. Бажаю всій Україні мир, злагоду, добро. Нехай Україна переможе якнайскоріше. Нехай наші захисники повернуться додому живими, сильними та здоровими.